Перші особи з вірусом імунодефіциту людини у Рівному були зареєстровані у 96-му році. Після цього їх кількість постійно зростала. Про те, як повідомив нам завідувач епідеміологічного відділу міської санстанції Іван Ковальчук, на сьогодні у Рівному безпосередньо хворих на СНІД поки що немає. Є 7 осіб, серед яких одна жінка, що є носіями цього страшного вірусу. Тобто вони не хворі, проте в будь-який момент можуть захворіти або стати джерелом розповсюдження ВІЛ-інфекції. Серед згаданих 7 інфікованих 5 є наркоманами, що в цілому характерно для нашої держави. В Україні ВІЛ-інфекція в більшості випадків передається саме під час ін'єкцій наркотичних засобів. Адже, наприклад, під час виготовлення так званої ширки використовується кров одного з наркоманів, що призводить у разі його інфікованості до зараження інших братів по нещастю. Значна небезпека підхопити СНІД існує також при статевих відносинах або в медичних закладах. Проте, за словами пана Ковальчука, у Рівному немає жодного випадку зараження ВІЛ-інфекцією під час медичних маніпуляцій, що, звичайно, радує. Взагалі, Рівне можна віднести до одного з найблагополучніших міст України щодо захворюваності на СНІД. У місті існує комплексна програма боротьби із чумою ХХ століття. Проте, незважаючи на це, опитані нами рівняни вважають загрозу захворіти СНІДом досить високою. Це проблема досить є глобальною в кожному місті. Це не може сказати, можна сказати, що, наприклад, там в великих місцях, там в Києві чи там десь це є проблема. Воно повсюди є. Що треба робити? Ну, по-перше, має бути розроблена агітація молоді щодо заходів там запобігання СНІДу. Да. Індивідуальні заходи. По-перше, це гігієна, а по-друге, це звичайні презервативи. Вважаєте, чи існує в нашому краї загроза захворіти СНІДу? Так, да, існує. Дуже велика розпуста не тільки в нашому краї, а кругом. А як, що треба, як тебе треба вести, що треба робити, щоб не захворіти на СНІД? Ну, перш за все, треба контролювати себе, щоб не захворіти. І знати, що ти є людина і завжди повинна бути на своєму місці, так? Мораль така у народу. Розпуста всяка різна пішла там. Екологічне теж оцього, наркомани всякі. Ну, всі ці причини, що йде. Ну, в рекламі, по телебаченню, по радіо. Все воно і в нашому місці. Воно може не так розповсюджене ще, як в цілому світі, як по Україні, але напевно, що у нас в місті теж воно є. Зараз молодь, якось, ну, більшинство моїх друзів, вони не думають про те, ну, як застерегтись від цього. Возможно, із-за того, що багато наркоманів в місті. А як треба, який спосіб життя потрібно, на вашу думку, вести, щоб не захворіти на СНІД? Обережно, це що ви маєте на увазі? Ну, всі засоби приймати, які можна. Наприклад? Ну, наприклад, як це правильно сказати, презервативами треба користуватися. Ну, він везде существує, він буде завжди, так що тут. А що треба робити, щоб запобігти захворюванню? Умніше бути немножко.